Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українські війська на передовій стикаються з нестачею артилерійських снарядів і скоротили деякі військові операції через нестачу іноземної допомоги. Про це сказав Reuters британський генерал Олександр Тарнавський. Він це сказав після того, як законодавці-республіканці затримали пакет допомоги США на 60 мільярдів доларів, а Угорщина заблокувала в ЄС 50 мільярдів євро, 54,5 мільярди доларів. Є проблема з боєприпасами, особливо пострадянськими снарядами. Це 122 міліметрів, 152 міліметрів. І сьогодні ці проблеми є по всій лінії фронту, сказав Тарнавський. Він додав, що нестача артилерійських снарядів є дуже великою проблемою, а скорочення іноземної військової допомоги впливає на поле бою. Тих обсягів, які ми маємо сьогодні, нам сьогодні недостатньо з огляду на наші потреби, тому ми це перерозподіляємо, ми переплановуємо завдання, які перед собою ставили, і зменшуємо їх, тому що нам потрібно їх забезпечити, сказав він, не повідомляючи деталей. Російські війська також стикаються з проблемами боєприпасів, сказав Тарнавський, не уточнивши їх суті. За словами його, втомлені українські війська на Південно-Східному фронті перейшли до оборони на одних ділянках, але намагаються наступати на інших. Нагадаємо, сенатори-республіканці і демократи заявили у неділю, що їх підбадьорює напрямок переговорів про безпеку кордону, який може розблокувати питання ухвалення допомоги Україні і Ізраїлю, але терміни потенційної угоди залишаються невизначеними. Також нагадаємо, що одна з палат Конгресу США вирішила відкласти різдвяні канікули на тиждень, щоб дійти угоди щодо безпеки кордону США. Це питання, яке лобіюють республіканці, яке заблокувало розгляд пакету допомоги Україні і Ізраїлю. Проте інша палата Конгресу, палата представників, пішла на канікули, заявляючи, що угоду щодо кордону розглядатимуть після Нового року. Головнокомандувач Збройних сил України прокоментував чутки про нібито новий контрнаступ українських захисників. Він також висловився стосовно поточної ситуації, яка зараз є на фронті. Раніше німецьке видання Welt повідомляло, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний має план контрнаступу на 2024 рік. Німецьке видання Welt 15 грудня оприлюднило інформацію, що Залужний нібито планує новий контрнаступ на 2024 рік, і з цією метою Україна вже збирає ресурси. Головнокомандувач ЗСУ відповів на ці чутки. Я не хотів би характеризувати цей процес, це не моя парафія. Там є люди, які за це відповідають, які мають цю інформацію, прокоментував Залужний. За його словами, він не може розповідати про плани та дії Збройних сил України. В інакшому випадку це буде шоу, а не війна, ціна якому людські життя. Він наголосив, що повідомляти про це не можна в жодному разі. Прослуховування Залужного, що відомо, 17 грудня в одному з потенційних місць дислокації головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного знайшли прослушку. Служба безпеки України згодом повідомила, що пристрій виявили не безпосередньо у кабінеті генерала, а в одному з приміщень, яке могло б у майбутньому використовуватися ним для роботи. В СБУ також повідомили, що виявлений пристрій перебував у неробочому стані. Будь-яких засобів накопичення інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозаписів не виявлено. У правоохоронних органах відкрили кримінальне провадження за статтею про незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації. Пізніше Валерій Залужний прокоментував повідомлення про знайдену напередодні прослушку в його кабінеті. Він розповів, що 18 грудня він мав переїхати туди для подальшої роботи о 7 ранку. Головнокомандувач ЗСУ також додав, що це приміщення не є його основним кабінетом і вже досить довгий час не використовувалося. Головнокомандувач має декілька місць роботи, а Залужний не вважає, що звідти міг статися витік інформації, яка становить державну таємницю. Проміжок між роботою там був значний. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.